Останній виїзний матч цього сезону гірник «Спорт» провів у Харкові на «Геліус-арені». Крім результату поєдинку, нам була цікава думка вболівальників «Геліусу», який програв більшість матчів весняної частини чемпіонату, а на його фініші відчув суттєві кадрові втрати. У «Геліуса» тільки 11 ігроків, а запасних, якщо от це запасні, то по сравнению, якщо от це горняк, то... Конечно, мало для клуба первой лиги. И, в принципе, «Геліус» уже в первой лиге очень давно. И как-то ни туди, ни сюди. Любой болельщик ожидает от команды прогресса. Без своїх фанів «Геліус» не залишився. Протягом усього матчу активним був фан-сектор харківської команди. Одне з гасел від фанів «Геліусу» було присвячене і операторській роботі. Взагалі вболівальників на трибуні «Геліус-арени» було небагато. Найбільш палка підтримка у гравців обох команд була від їхніх родичів. Ми вболіваємо за всю команду, особисто за Кічу Антона Владиславовича, 10-й номер. Ми граємо 7 років, але кожна гра – це хвилювання, це бій і це перемога. Я дуже люблю свого внука і тільки хочу йому желати здоров'я, побіди і удачі. Ми болеємо за «Горняк Спорт», у нас там взять вратарь Поштаренко Павел. Ми свої емоції стараємося стримувати, вот. Ну, взагалі-то, да, переживаємо, звісно, особливо, коли проігрує наша любима команда. У нас дві дочки, второй зять, іграв теж в «Горняке Спорт», Ситников Антон. Вони друзі, два вратаря. Антон був у нас свідетелем на свадьбі у Паші. У старшій дочері, у Паші Поштаренко. Футбол – це взагалі прекрасна гра. Вот, то есть емоції зашкалюють. Хоч це і перша ліга, але ми сподіваємося, що коли-небудь наші зайця вийдуть і в вищу лігу. І тоді емоції будуть ще сильніше. Підтримка на трибунах «Геліус-арени» надихнула гравців гірника «Спорт» бути активними вже від початку матчу. Наша команда не реалізувала кілька моментів. Але до перерви вдалося відзначитися Андрію Фаюку. Своєю передачею його знайшов Юрій Батюшин. Так гірник «Спорт» повів у рахунку. До перерви був привід для радощів і для вболівальників-господарів. Вже у компенсований час першого тайму рахунок зрівняв Антон Кіча. Зі штрафного він перекинув стінку та святкував гол разом з партнерами та з тими, хто підтримував його на трибунах. У другому таймі пішов дощ, але він приніс вдачу гірнику «Спорт». Спочатку знову Батюшин виконав подачу зі штрафного і захиснику Олександру Аксьонову вдався гольовий дебют за гірник «Спорт» – 1-2. Вже у компенсований час Артем Бавталовський виборов м'яч, забив дебютний гол за гірник «Спорт» та встановив остаточний рахунок 3-1 на користь гірників. Когда вышел, да, очень переживал, очень важная игра. Ну, когда уже разыгрался, стало полегче, ребята поддерживали. Очень счастлив, что забил дебютный гол, эмоции зашкаливают. Нужная победа в конце сезона, то, что надо. Не видел ничего, смотрел на мяч и просто бил уже последних сил туда его. Після чергової поразки не в кращому настрої залишали поле гравці «Геліуса». Настраивались, конечно, тяжело, сейчас в яме находимся, в принципе, я даже не сказал бы, что это небольшая, это реально большая яма, не можем выиграть, кто хотел, тот в команде остался, пытаемся изо всех сил, на шкрипте, можно сказать, один человек на игру, не знаю, стараемся. Настроение не особо, конечно, шикарное, ну, будем ехать, стараться забрать десные очки, я не знаю, заради какого-то престижа, может, потому что 5 игр проиграли подряд, стыдно, если честно, перед всеми. Дуже хотів відзначитися забитим м'ячем у ворота своєї колишньої команди Андрій Скарлош. І хоча він не увійшов до числа бомбардирів цього поєдинку, втім мав значне досягнення після завершення гри – 200 поєдинків у першій лізі. Для мене це як очередний тур в першій лізі. Виграли, побіділи. Я думаю, сьогодні по ділу во всіх компонентах переграли суперника, тому… Ще одна очередна хороша победа. Двигаємося далі, у нас ще одна гра, нам треба обігрувати Волині, і тоді чемпіонат ми закінчимо на мажорній ноті. Гірник «Спорт» традиційно відсвяткував перемогу у роздягальні,
Автори м'ячів виконали спільний танок. Потім гравці передали привіт травмованому захиснику гірників Юрію Кравчуку, який знаходиться на лікуванні після важкої травми. Після цієї гри гірник «Спорт» ще більше віддалився від «Геліоса» та піднявся на 6-ту сходинку у турнірній таблиці. Харків'яни залишилися на 8-му місці. А за думкою експертів провідних спортивних порталів, гравці гірника «Спорт» Артем Бавталовський, Юрій Батюшин та Андрій Фаюк потрапили до символічних збірних 33-го туру.